Змінити життя людей на краще – головна мета проекту, кажуть представники зеленого центру «Метінвест Запоріжжя». І щорічно проводять конкурс «100 зелених дворів». Переможці отримують сертифікати на благоустрій свого подвір'я. В цьому році разом з членами експертної ради та активістами партії «Порядок» визначили 5 переможців. Будинок по вулиці Сталеварів, 28А – один з них. За 2 роки роботи ОСББ мешканці зробили чимало для будинку. Відремонтували фасад, трубопровід, пофарбували дитячий майданчик. Але повністю навести лад не змогли. Завдяки перемозі у конкурсі сподіваються облаштувати на подвір'ї ігрову зону для дітей. Наша дітвора в результаті цього отримає ігровий комплекс «Ростик», це буде і воркаут спортивний, оборудование. Это будет и тренажеры, подвійний ходок, это и для жим, для пресса. Это и теннисный стол. Наконец-то детвора сможет и взрослые. Дело в том, что выходят у нас и жильцы играют. Но наш стол, к сожалению, он уже не стол. А ще встановлять металеві урни та посадять нові дерева. Мы выпиливали тополя старые, сухие, аварийные. И вот теперь взамен на них будет у нас 2 клёна, будет у нас ясень, будут у нас туйки, будут у нас барбарисы, будет у нас калина. Пані Валентина радіє перемозі, бо це друга спроба виграти у конкурсі від зеленого центру «Метінвест Запоріжжя». В минулому році перемогти не вдалося, але наполегливе бажання зробити свій двір кращим змусило подати заявку знову. Подошла, ну, скажу чесно, со всей ответственностью, скрупулезностью, здесь даже не назову, как это все правильно, эмоций не хватает для выражения. То есть женщина, которая в возрасте, показывает пример молодежи, которая вот здесь и детям, которые танцуют, она собрала всех вместе в одну маленькую семью, для которых будет реализована и обустроена придомовая территория. Одне з того, що запам'яталося більш всього на відео до проєкту – ці діри в гірці, на які діти могли травмуватись. Тепер на цьому місці облаштують новий майданчик, каже активіст партії «Порядок» Олег Шпиковський. Посмотрите на счастливые глаза детей. Здесь в скором будущем все будет меняться, все поменяется. Будет установлено адекватное, нормальное покрытие. Будут построены детские комплексы, детские горки. Вот, и детям будет где у нас отдыхать. Цьогоріч у конкурсі змагались близько 30 ОСББ. Перемога – це результат конкурентної боротьби, запевняє активіст партії «Порядок» Максим Охотін. Тож кращі проекти обирали ретельно. Обратив увагу, що тут велике кількість дітей. І неоднократно сюди приїжджаю вечором, я дивився, що при защиті було сказано слово, що тут порядка 20 дітей кожен вечір гуляють. Я приїхав дважди. Как член экспертного совета, увидел, что действительно тут многие дети с разных дворов, и даже взрослые люди гуляют, играют в баскетбол. То есть как бы это место очень актуально. Плюс площадка в очень ужасном состоянии, старая. И благодаря проекту «Зеленый центр Метинвест» и участию председателя Валентина Васильевна победила в этом году. Нині уточнюють деталі з підрядною організацією. І вже найближчим часом очікують новий майданчик для спортивного розвитку і дозвілля місцевих дітей. Данный проект планируется реализовать до конца октября месяца. То есть в конце сентября, в середине сентября мы начнем работы, и к концу октября мы должны закончить эти работы. Цього з нетерпінням очікують всі жителі навколишніх будинків. І, звісно, дітвора, і люди похилого віку. Щоб прес этот, или штангу. У мене 6 внуків і 2 правнучки. И они с удовольствием катаются на качелях, на турниках. Бабочка, подсади. Очень я довольна, что мы выиграли этот конкурс. Стукайте, відчинять. Так у соцмережах активісти партії «Порядок» закликають містян наводити лад на подвір'ях. Адже зробити життя кожного запоріжця безпечним та комфортним – головна мета порядку. Карина Тімко, Іван Дем'яненко, ТВ5.